Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал «Переможемо разом». Ігор Мосійчук підтримує думки за Бушкою, зазначає, що під час похорону Фаріона церемонії поховання скорботного сьогоднішнього вечора або пам'ятних 9 днів може відбутися теракт. Далі відео мовою оригіналу. Вітаю, друзі! На похороні Ірини Фаріон ворог може спланувати максимально гучний теракт. Про це заявила письменниця Оксана Забужко. Пані Оксана спирається на те, що концентрація в одному місті нациків, людей, яких вважають нацистами в Москві, може спричинити то, що спецслужби захочуть зробити теракт. Так, дійсно, на похоронах Ірини Фаріон буде багато українських патріотів, багато українських націоналістів, але далеко не всі. Тому що далеко не всі, по-перше, поділяли її погляди, по-друге, далеко не всі мають можливість бути присутніми у Львові. Тому вірогідність теракта відкидати, звичайно, не можна, але це не може стати причиною там не прийти прощатись тим, хто хоче це зробити з пані Іриною Фаріон. Тому, друзі, думайте, спостерігайте, залишайте з нами. Слава Україні і смерть ворогам! Теж писала і Забужко, і ще таке довго вагалася, чи це писати, але хай краще напишу, а потім нічого не буде, ніж промовчу, а потім не дай Боже. Так ось, якщо трохи розуміти логіку чекійського мислення, вони б завтра на похороні Ірини Фаріон мали б запланувати у Львові максимально гучний теракт із великою кількістю жертв, собрати всіх нацика в кучу і грохнуть. А після цього можна й оголосити своїм кріпакам, що ціль в СВО досягнута, чому ні. Ось просто все на те вказує, що у цьому місці дорожньої мапи. Зараз їм на гвалт потрібна саме якась така блістяща побєда, спробуйте на хвилиночку мислити не як людина, а як злочинець, і весь пазл вам складеться. Дуже добре, якщо я помиляюся, і все це тільки хуліт моєї уваги, але все ж гаряче сподіваюся, що в СБУ теж вистачає уяви на те, щоб завтра у Львові всі відповідні служби працювали в режимі найвищої пільності. Будьте уважні. В той же час силовики наголошують, правоохоронці встановлюють особу та місце перебування чоловіка, який може бути причетним до вбивства Ірини Фаріон. Прикмети: віка близько 20 років, зріст 170-180 сантиметрів, худорлявої статури. На момент скоєння злочину був одягнений у спортивні штани темного кольору, чорну кофту з довгим рукавом, зверху якої футболку з червоного кольору з білими смужками на рукавах та написом білими латинськими літерами на лицевій стороні. На голові панама темного кольору з емблемою по центру з широкими полями. На ногах білі високі шкарпетки, кросівки червоно-чорні і за білою підошвою, на руках червоні рукави. Якщо ви володієте інформацією, що допоможе ідентифікувати особу та встановити місце перебування розшукуваного зловмисника. Військовий Андрій Гаркуша пише: наступне, мовознавиця, стріляють у скроню. Військових намагаються зарізати серед білого дня. Війна на виживання йде повсюди, і повсюди українці мають бути сильними. Зараз не час мирних свинопасів та хліборобів, зараз час козаків, українці. Зараз мають бути жорсткі, непоступливі, готові дати відсіч. Українці мають йти в наступ, де це можливо. На ФСБ, ну, церкву, на корупціонерів, на ватних співгромадян, що лобіюють інтереси Рашка і просувають її наративи, має йти наступ і в питанні мови. Якщо не зараз, то завтра вата спробує знову взяти реванш, прикриваючись русскоговорящими в окопах, що теж воювали. Українці мають мобілізувати всі сили проти всіх, хто загрожує нашому існуванню. Українці мають об'єднуватися. А саме головне, потрібно менше нити і піддаватися капітулянству. Нам нема куди відступати, нам не можна здабо тоді, коли ма, гулаг і голодомор. Україна сьогодні має бути сильний не один, а в групі однодумців. Діяли і все для перемоги, плюс коли дієш, немає часу на депресію і україномовний. Маркер свій чужий. Ставаємо сильними і єднаємося або загинемо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом».